Це країна, де можна стояти однією ногою у північній півкулі, а другою у південній. Це Еквадор, країна, де природа вирішила зібрати всі свої найсміливіші ідеї на крихітному клаптикові землі. Тут засніжені піки Анд дивляться на непрохідні хащі Амазонії, а холодні течії Тихого океану зустрічаються з вологими тропічними лісами. Та справжнє обличчя Еквадору ви побачите не на туристичних листівках, а у тарілках на галасливих ринках, де пара підіймається від густих супів, а аромат смаженого м'яса змішується з пахощами екзотичних фруктів. Тут кожен інгредієнт від крихітної зернини кіноа, про яку на нашому каналі є відео, до гігантських бананів – це частина давнього коду, який передавали від інків до іспанських конкістадорів і африканських переселенців. Ласкаво просимо до гастрономічної експедиції Еквадором. Беріть щось смачненьке, ми починаємо! Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. До приходу європейців ця територія була домом для численних корінних народів, які згодом стали частиною імперії інків. Вони обожнювали кукурудзу, яку вважали даром богів, і картоплю, яка росла там, де не виживала жодна інша культура. Коли в 16 сторіччі сюди прийшли іспанці, то привезли з собою не лише зброю і релігію, а й свиней, корів, курей, пшеницю і цибулю. Ця зустріч двох світів породила унікальний синтез. Індіанські методи обробки продуктів поєдналися з європейськими інгредієнтами. Згодом на узбережжя потрапили африканські традиції, які принесли з собою кокосове молоко, нові спеції і особливий ритм приготування їжі. Еквадорська кухня – це результат ізоляції і взаємодії водночас. Високі гори Анд змушували громади розвивати унікальні рецепти, тоді як порти ставали плавильними казанами для нових смаків. Почнімо свою подорож від фундаментальної частини еквадорського столу – супів і закусок. У Еквадорі кажуть, що обід без супу – це не обід. Ми з цим цілком погоджуємося. Головує серед усіх супів, безумовно, енсеболядо. Це національна гордість, яку готують із тунця, юки і значної кількості маринованої цибулі. Його коріння сягає часів, коли рибалки на узбережжі готували просту їжу з того, що мали під рукою. Сьогодні це головний засіб проти похмілля і ранкова традиція для мільйонів. Енсеболядо подають із чифлес – тонкими хрусткими слайсами смаженого зеленого банана, попкорном або тостадо. Якщо узбережжя дарує рибу, то гори дарують картоплю. Локро де паппа – це найніжніший картопляний суп, який ви будь-коли куштували. Його секрет полягає у використанні спеціальних сортів картоплі, здатних розварюватися до стану крему, і у додаванні молока і сиру. Проте справжня еквадорська магія починається вмить подачі. У тарілку кладуть шматочки свіжого авокадо і ложку гострого соусу. Локро – це страва, яка зігріває у прохолодні дні, коли туман огортає вулиці Кіто чи Квенки. Коли йдеться про супи, то неможливо оминути фанески – страви, яку готують лише раз на рік під час Страсного тижня. Це, мабуть, найскладніший суп на світі. У його складі обов'язково має бути 12 видів зернових і бобових, які символізують 12 апостолів. Тут є кукурудза, кілька видів квасолі, сочевиця, горох, боби, кіноа і багато інших інгредієнтів. Основу становить сушена тріска, зварена в молоці. Фанеску прикрашають мініатюрними емпанадами. Це пиріжки з різними начинками, схожі за формою на вареники, кружальцями яєць, смаженим плантаном і сиром. До того ж, це ще й соціальна подія, коли всі покоління родини збираються разом, щоб перебирати зерна, готуючи цей ритуальний шедевр. Для тих, хто любить щось пікантніше, існує калдо де мангвера. Він таки суп із ковбаси. Головний інгредієнт – це кров'яна ковбаса, виготовлена зі свинячих кишок, начинених рисом, зеленню і кров'ю. Бульйон готують із потрохів, отож він має глибокий, майже чорний колір. Незважаючи на свій суворий вигляд, цей суп має багатий смак і славу справжнього делікатесу на вуличних ринках Гваякілля.
Переходячи до закусок, мусимо передусім згадати про севіче де камарон. На відміну від перуанського варіанту, де риба майже сира, еквадорське креветкове севіче – це радше холодний маринад. Креветки попередньо відварюють, а потім занурюють у суміш соків лайму, апельсина, томатного соусу і оливкової олії. Чимало кінзи і червоної цибулі надає страві свіжості. Це ідеальна закуска для спекотного дня на березі океану, яку обов'язково супроводжує тарілочка з попкорном. Еквадорці люблять змішувати текстури, тому хрусткий попкорн, який убирає кислий маринад, це обов'язковий елемент. Япінгачос – це картопляні коржі, які є візитівкою провінції Тунгурава. Картопляне пюре змішують із сиром, надають йому форми невеликих шайб і обсмажують на пласкому грилі до золотистої шкуринки. Але япінгачос ніколи не подають самотою. Це ціла композиція: арахісовий соус, смажене яйце, шматочок свинини, ковбаса чорізо, салат і авокадо. Больон де верде – сніданок чемпіонів на узбережжі. Це велика куля з відвареного і розім'ятого зеленого плантана, всередині якої ховається сир або шкварки, чичарон, а іноді й те і інше. Потім цю кулю обсмажують до шкуринки. Больон зазвичай подають із гарячою кавою і яєчнею. Вважають, що один такий больон дає сил на половину робочого дня під тропічним сонцем. І ще одна цікава закуска – хумітас. Це відповідь Еквадору на мексиканський тамалес, але з суттєвою різницею. Хумітас готують із ніжної молочної кукурудзи, яку перетирають на пасту, змішують із яйцями, маслом і сиром, а потім загортають у кукурудзяне листя і готують на парі. Вони можуть бути як солодкими, так і солоними. Хумітас мають таку ніжну текстуру, що майже тануть у роті. Їх зазвичай їдять після обіду з філіжанкою чорної кави, насолоджуючись солодкуватим ароматом свіжої кукурудзи. Тепер ми переходимо до основних страв, де м'ясо і риба грають головні ролі. Почнімо від найчастіше обговорюваної страви – куй-чак-дадо. Морську свинку або ж куй одомашнили в Андах іще 7000 років тому. Для інків це була священна тварина, яку використовували в медицині і ритуалах. Сьогодні куй – це вишуканий делікатес. Тваринку маринують у спеціях і смажать у фритюрі чи на рожні. Найціннішою вважають хрустку шкуру. М'ясо темне, дуже ніжне і нагадує за смаком дику птицю. Скуштувати куя – це як пройти обряд ініціації до еквадорської культури. І так, у Перу також полюбляють куй. Ми розповідали про це у відео про кухню цієї країни. Хорнадо – це ціле запечене порося, яке королює на святкових обідах у гірських регіонах. Його маринують у соусі з пива, часнику і кмину і запікають у величезних глиняних печах упродовж усієї ночі. Результат – неймовірно соковите м'ясо і ідеально хрустка шкурка. Його подають із моте, вареною великою кукурудзою, япінгачос і салатом із ахі. Фритада – ще один делікатес зі свині, який неможливо проігнорувати. Шматочки свинини варять у воді зі спеціями, поки вся вода не випарується, а потім їх продовжують смажити у власному жирі у великих мідних казанах. Це надає м'ясу неповторної текстури. Воно стає хрустким ззовні і дуже м'яким усередині. Фритаду завжди супроводжує багатий гарнір. Мадуро – смажений солодкий плантан, моте – тостадо і шматочки свіжого сиру. Гуатіта – це страва для справжніх гурманів, які цінують складні смаки. Це рагу з коров'ячого шлунка, тушкованого в густому соусі з арахісу, картоплі й молока. У колоніальні часи іспанці залишали потрохи рабам, а ті, виявивши фантазію, створили цей шедевр. Гуатіта має вкрай специфічну текстуру і багатий насичений горіховий смак. Її вважають однією з найхарактерніших страв Еквадору, яка демонструє вміння перетворити прості інгредієнти на щось надзвичайне. Подають її обов'язково з рисом і з кипками авокадо. Секо де чіво – це тушковане м'ясо козлика, популярне як на узбережжі, так і в горах. Слово секо в перекладі означає сухий, хоча страва містить багато соусу. М'ясо тушкують у соусі на основі чичі, ферментованого кукурудзяного напою, чи пива з додаванням наранхілії, місцевого фрукта, який надає соусу приємної кислинки. Козлятина стає такою м'якою, що відділяється від кістки за найлегшого дотику. Це класика еквадорського обіду, ситна і ароматна. На узбережжі ви знайдете енкокадо де паскадо.
Страву, яка перенесе вас простісінько в серце афроеквадорської культури. Рибу чи морепродукти тушкують у свіжому кокосовому молоці з додаванням перцю, часнику і кінзи. Соус удається солодкуватим, вершковим і неймовірно ароматним. Це смак Есмеральдаса, провінції, де життя тече під ритм маримби. Для тих, хто любить морепродукти, існує аррос марінерро – еквадорська відповідь іспанській паельї. Рис приготований із величезною кількістю креветок, кальмарів, мідій і риби, приправлений куркумою, чесником і травами. Відмінність полягає в тому, що еквадорський рис вологіший і насиченіший спеціями. В Амазонії ви обов'язково маєте спробувати майто – давній спосіб приготування риби, який використовували корінні народи джунглів задовго до появи сучасного посуду. Прісноводну рибу, як от теляпія чи карачама, загортають у листя біхао і запікають на відкритому вогні. Листя не лише захищає м'ясо від підгорання, а й надає йому легкого аромату дерева і зберігає соковитість. Подають майто з вареною юкою і серцевиною пальми. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Коли справа доходить до десертів, то Еквадор пропонує солодощі, які часто базуються на унікальних фруктах. Хеладо де пайла – це морозиво, виготовлене вручну в мідних чашах. Технології не змінюють упродовж сторіч. Велику миску ставлять на лід із сіллю, до неї наливають фруктовий сік і швидко перемішують дерев'яною ложкою, аж доки він не кристалізується. Найкраще морозиво зі смаком таско чи маракуї. Воно має ідеальний баланс солодкості і тропічної кислоти. Еспумілья – це десерт, схожий на морозиво в ріжку, та насправді це густе маренгове пюре. Його роблять із яєчних білків, цукру і пюре з гуаяви. Еспумілья не тане, ще й має повітряну, майже хмарну текстуру. Її часто поливають сиропом із ожини, що створює чудовий візуальний і смаковий контраст. Дульсе де іго – інжир, зварений в густому сиропі з цукру панела. Процес приготування триває кілька днів, щоби плоди цілком просочилися солодким нектаром. Цей десерт завжди подають із шматком свіжого солоного сиру. Солоний сир підкреслює глибокий карамельний смак інжиру, створюючи поєднання, яке вважають класикою андійської гастрономії. Пристіньос – це традиційні різдвяні солодощі. Це шматочки тіста, обсмажені у фритюрі у формі корон або зірок, які потім щедро поливають гарячим сиропом із панели й кориці. Вони хрусткі, липкі й неймовірно ароматні. Quesadillas de San Juan – це унікальна випічка з кіто. Вони мають форму п'ятикутника і наповнені солодкою начинкою сиру, яєць і цукру. Цікаво, що їх випікають у спеціальних печах, і рецепта багатьох пекарень у історичному центрі столиці не змінювали понад 100 років. І нарешті напої, які завершують картину еквадорського кулінарного світу. Канелазо – це напій, який дарує тепло. У високогір'ї, де ночі можуть бути дуже холодними, канелазо стає справжнім порятунком. Це гаряча суміш води, кориці, цукру панела і агвардієнте, тростинного алкоголю. Часом до нього додають сік наранхільї. Колада морада – це наймістичніший напій країни. Його готують лише раз на рік до Дня померлих. Це густий фіолетовий кисіль із чорної кукурудзи, лісових ягід, фруктів і безлічі трав. Його подають разом із гуагвас де пан – хлібними ляльками, прикрашеними кольоровою глазур'ю. Ця традиція – діалог між живими і мертвими, де кожна деталь має значення. Смак колади моради неможливо порівняти ні з чим іншим. Він складний, пряний і вельми насичений. Чича – це напій із тисячолітньою історією. Вона буває різна. В Амазонії її роблять із юки, в горах із кукурудзи. Чича де хора – ферментоване кукурудзяне пиво, яке було священним для інків. Сьогодні це невід'ємна частина будь-якого сільського свята. Вона має кислуватий смак і чудово втамовує спрагу після важкої роботи. Чича – це символ спільноти, напій, яким пригощають друзів і сусідів. Мороччо – солодкуватий густий напій із білої кукурудзи, молока, цукру і родзинок.
Він радше схожий на рідкий пудинг. Його часто продають увечері на вулицях міста. Завершує наш список хорчата лохана. Це цілющий настій із лохи, розташований на півдні країни. У його складі міститься понад 20 різних трав і квітів, які надають йому яскраво червоного кольору. Хорчату п'ють як гарячою, так і холодною. Її вважають еліксиром, котрий заспокоює нерви і очищує кров. Це напій, який утілює в собі всю цілющу силу еквадорської флори. Еквадорська кухня – це не просто перелік страв, а живий організм, який дихає історією і традиціями. Ця кухня не боїться бути контрастною, адже саме тут солодке зустрічається з солоним, а давнє з сучасним. Кожна тарілка – це запрошення зрозуміти цей складний і гарний народ. До речі, тарілка, точно! З вами, як завжди, була команда «Історії на тарілці». Будьте ласкаві, розповідайте друзям про наш канал, бо ми дуже хочемо активніше зростати. Дякуємо і побачимося вже невдовзі.